правда. Скажіть, будь ласка, як ви задоволені з виборчою конференцією, її перебігом, її результатом? Зокрема, тим, що знову став президентом Махмудова? Да, я считаю, что это один из немногих функционеров, которые реально заботятся о развитии украинского футбола, и я действительно реально задоволенный результатами конференции. Як у вас в області налагоджена робота, яка зараз ведеться робота по розвитку баскетболу, по його популяризації? Верхівку Азіру бачить Сіазумаш, БК Донецьк, всі розуміють, але все ж таки баскетбол, ну, він починається з низів. Ну, так і є. На самом деле я президент Федерації баскетболу Донецької області чуть менше года. І за це время, в принципі, я не можу сказати, що робота у нас не велась, це буде неправда. Робота велась, але зараз ми немножечко стараємося підняти її на більш якісний рівень. Ну, во-первых, имея такие две мощные команды Суперлиги, как Азурмаш и БК Донецк, это просто сделать, потому что наборы в детские школы идут очень легко. Могу сказать о том, что у нас есть уже определенные достижения. Например, наша команда областная выиграла в этом году юношеские игры, которые проходили в Днепропетровске, и мы очень горды этим фактом. Мы очень рассчитываем на то, что кроме этих соревнований у нас очень сильный год 95-й, в Мариуполе 94-й, у нас очень сильные ребята 97-го, 99-й году. Я хочу обратить внимание, что я не знал, сколько у других, в других областях команд участвуют, у нас только детских команд больше 10. Есть проблемы с женским баскетболом, то есть тут не могу я кривить душой, так оно есть, это есть проблемы, но не хватает тренировок. Не хватает людей, которые просто будут заинтересовывать девчонок идти заниматься баскетболом. У нас шикарные корни. Наши две команды, которые были регулярно в призерах, Медина и Тончанка, уже давно канули в лето. И пока не видно никого, кто смог заполнить этот вот образовавшийся вал. Но я надеюсь, что все будет нормально. По крайней мере, на сентябрь у нас назначена очередная конференция Донецкой организации, и вот этот вопрос развития женского баскетбола будет во главу угла. Кроме этого, мы всерьез занимаемся ветеранским спортом. Мы делегировали от области на ветеранские соревнования команду «Дружков», в которую вошли игроки, бывшие игроки всей области, начиная от Донецка, заканчивая Краматорском. Плюс наши ветераны 50-55+, регулярно в призерах и даже планируют, насколько я знаю, ехать на чемпионат мира. Единственное, конечно, не хватает финансирования, конечно, они обращаются, конечно, мы пытаемся по мере сил помогать, но, честно скажу, пока это не так просто, но мы занимаемся. Кроме этого, я каждый год выступаю с инициативой, и мы проводим как кубок «Открыт Донецка» для всех слоев, от студентов до пенсионеров. Так, первенство Донецка. Первенство Донецка у нас идет где-то с марта, апрель, май, 3 месяца в среднем. И отбор мы все время делаем в сентябре перед Кубком Азурмаш. В последних соревнованиях у нас участвует минимум 8 команд, но это мы уже отсеиваем путем каких-то отборочных игр, потому что желающих на последнее первенство было 15 команд. И я не могу сказать, что это прям бум, но популярность у нас колоссальная. Связываю это с хорошими выступлениями все-таки вот этих наших монстров, команды БК Донецка, Азурмаш. Скажіть ще так, багато говориться зараз про тренерську проблему, так що бракує кваліфікованих фахівців. Ви самі якби працюєте тренером, так ви безпосередньо в цьому середовищі варитесь. Як ви думаєте, які шляхи бачите вирішення цієї проблеми? Ну, вижу несколько путей рішення цієї проблеми. Ну, во-первых, школа БК Донецк предполагает обучение тренеров. 2-3 раза в год мы проводим семинары для тренеров. К нам приезжал бывший тренер сборной Мельничук. Мы постоянно посылаем на все семинары в Украине, которые проходят, наших детских тренеров. Общаясь вот сейчас, кстати, с нашим президентом БК Донецк, господином Дедечко, была уже высказана такая интересная пропозиция пригласить сербских специалистов, с которыми очень хорошо общается Саша Абрадович, которые должны приезжать, скажем, раз в месяц и проводить тренерский семинар для повышения уровня. Но опять же, это обучение тех людей, которые есть. А вот что касается набора новых, вот здесь действительно проблема. Пока я не могу сказать, что есть какие-то конкретные рычаги воздействия на эту проблему. Но мы обязательно соберемся и будем думать. Спасибо. Спасибо вам. Соня, хорошо. Можем? Да. Чи задоволені ви перебігом і результатом на звітній виборчій конференції? Ну, я від імені Черкаської обласної федерації баскетболу хочу
сказати, що ми задоволені тим, як пройшла звітна виборча конференція Федерації баскетболу України з виборами нового президента, генерального секретаря, членів президіума. І хотіли би сказати, що Олександр Волков – це та людина, яка дійсно на даний момент потрібна нашій державі, як президент Федерації баскетболу України і як особистість, яка буде представляти наш український баскетбол на міжнародній арені. Скажіть, будь ласка, в вашій області також дуже багато зроблено за останні роки. Так, є відчутний прогрес, оскільки, ну, все ж таки, раніше Черкащина була далеко не найбаскетбольнішою областю. Зараз є багато дитячих команд, є команди вже, можна сказати, суперліги, так, жіночий баскетбол, знову ж таки, розвивається. Як ви побудували там роботу, як відбувається у вас внутрішня робота в області? Ви знаєте, років 7-8 назад, коли створилася, коли тільки створили команду, яка називалася «Рятівник», це перша команда в Черкасах була, яка заявила чемпіонат України, і потім перейменувалася в Черкаські Мавпи. Ця команда виграла першу лігу, вже команда, яка представляла Черкащину у вищій лізі, це була команда Черкаські Мавпи. То тоді почесним президентом клубу Сергієм Одаричем, значить, була така поставлена задача зробити Черкащину центром баскетболу України. Ви знаєте, багато хто, в принципі, там посміювався над цим, ну так, скептично ставилися до цього. Але я хочу сказати, що за цей час, за ці 7 років, які пройшли, от, дійсно в Черкасах і в області пророблено дуже багато роботи. Особливо це те, що стосується, я не буду говорити про дорослий баскетбол, про дитячий баскетбол. Зараз Черкащина представлена не практично, а в усіх вікових категоріях чемпіонату України, Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, починаючи від 99-го і закінчуючи 94-м роком. І у нас є, я вже скажу, як для такої, скажімо так, молодої федерації баскетболу Черкащини досить непогані результати. У нас вже є чемпіони України. 95-й рік народження, 2 роки тому став чемпіоном України. В цьому році 95-й, 96-й роки народження, діти в цих вікових категоріях стали чемпіонами України. Є призери, 2 наших вихованця 95-го року народження отримали запрошення в кадетську збірну України. Тренер нашого дитячого баскетбольного клубу Максим Міхлісон зараз запрошений і працює другим тренером кадетської збірної України. Так що я вважаю, що ми на правильному шляху. І разом з новообраним президентом федерації, президіумом, ми будемо робити все для того, щоб баскетбол не тільки на Черкащині, а й на Україні процвітав. Дякуємо.